Перевалки зерна тимчасово не буде. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. Через негоду частина портів Одеської області обмежила вантажні операції із зерновими культурами. Таким чином не працюють термінали в Одесі, Чорноморську, Южному, Рені та Ізмаїлі. Проте Білгород-Дністровський порт продовжує роботу в штатному режимі. Зазначу, що такі обмеження запровадили у сусідніх регіонах – Миколаєві, Ольвії та Херсоні. Морські ворота, що входять в Азовське море, працюють у повному обсязі.